кажуть, у житті немає місця порожнечі. Якщо щось зникає з нашого життя, це місце обов'язково заповниться чимось іншим. Або хтось має заповнити порожнечу і залікувати рани. Саме про це сьогоднішній випуск. Вітаю, я Ірина Хоменко, і це програма «Я не забуду». Це сім'я з Ірпеня. Наталії 38 років. Вона працює в будівельному гіпермаркеті. Її доньки Валерія та Ангеліна – школярки, які найбільше у житті мріють потрапити в каліфорнійський Діснейленд. Я була лише раз за кордоном, в ближньому зарубіжжі. Дівчатка жодного разу ще не були. Плануємо поїздку, коли закінчиться війна. Це киянка Анна. Їй 29 років, і вона чекає на народження первістка, якого планує назвати Марком. Мене не було якихось таких чудернацьких смаків, просто деякі посилилися ті, які раніше мені подобались. Це оселедець і лимон. А це 33-річний тренер з акробатики Олександр з економічною освітою. Для чоловіка спорт важливіший за повітря, а віднедавна його порівнюють із роботом. Для того, щоб займатися, не обов'язково йдуть якісь тренажерні зали. Елементарно, згиби, розгиби. Можна взяти пляшку з водою, для того, щоб трошки ускладнити, да, щоб навантажити наші м'язи. Тож підйом. Ще донедавна ці абсолютно різні люди і не здогадувалися про існування одне одного. Однак сьогодні їхні долі тісно переплелися. Як Наталія, Анна та Олександр врятували одне одного? І який сюрприз очікує на одного з наших героїв? Наша перша гостя Наталія вже в студії. Яку трагедію вона переживає разом з дітьми та кому і за що вдячна? Зараз про все дізнаємося. Наталя, вітаю вас. Добрий день. Так, доброго дня. Добрий день. Ми вже побачили в сюжеті, що у вас двоє доньок. Розкажіть трохи про них. Старша Валерія, їй 10 років, і молодша Ангеліна, їй 6 років. Валерія захоплюється творчістю, займається акробатикою, займається черлідингом. Вау! І займається на гуртку робототехніка. А молодша любить малювати. Зрозуміло, що менша більш творча, так. А старша така більш спортігел. Спортивна, так. Від кого Ліра спадкувала хист до спорту? Від вас? Від тата. Тато в нас кандидат майстра спорту по акробатиці. Вау! А, ну тоді зрозуміло, чого вона теж займається акробатикою. Так, він просто підтримав її починання, і я продовжую підтримувати. Ми почули, що ви зараз проживаєте у трьох з доньками. Так. Що сталося з чоловіком? Чоловік був військовослужбовцем. І фактично шлях як військовослужбовця його розпочався у 2016 році. Він був добровольцем у складі першої танкової бригади. Був зв'язківцем. Як сталося, що він загинув? Він загинув при виконанні обов'язків військової служби. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вони евакуювали всі секретні матеріали і вступили в бій з ворогом. Вони звільнили Ірпінський напрямок, Вишгородський напрямок, звільнили Київ від ворога, зробили зачистку повну. Постійно в них був казарменний режим, додому нікого не відпускали. Втома давалася в знаки. Хотів відпроситися додому, мав написати рапорт. Але буквально через 15 хвилин мені повідомили, що він їхав теж по завданню і, на жаль, не доїхав. Прийміть мої співчуття. Дякую. Я не могла прийняти цю реальність. Найбільше, що це розуміли діти. Старша відразу зрозуміла, по тому, як я спілкувалась по телефону, вона зрозуміла, що щось сталося. Напередодні ви поділилися з нами спогадами про вашого коханого. Давайте подивимося разом. Ще з юності він захоплювався велоспортом. В більш дорослому віці захопився риболовною. Додому рибку не приносив, а більше ловив
фотографувався, відпускав. Також захоплювався мотоспортом. В Ірпені у них була своя мотобанда, вони займалися волонтерською діяльністю на базі хоспису. Це дітки онкохворі, які вже не мали шансів видужати. Вони їм допомагали відчути радість життя. Відвозили подарунки. Це ми з Ангелінкою катаємося на Леріному гіроскутері. Оце я за тобою бігати не встигаю, ти так вже ганяєш. О, молодець, молодець. А як дітки перенесли загибель батька? Старша закрилася в собі. У неї почався невроз. Їй було складно прийняти цю реальність без тата. Вони були дуже... Вони були дуже близькі. І він підтримував її. Всі її якісь такі навіть божевільні задуми. От ви бачили в сюжеті гіроскутер. Це теж була його ідея. І він все, що діти хотіли, особливо після того, як він повернувся з АТО, він просто дівчаток обожнював. Він казав: «Ви мої королеви, у нас, каже, жіноче царство, і ще потрібно хлопчика». Він дуже мріяв про хлопчика, про продовження прізвища, роду. На жаль, так сталося, що лише в дівчатках можна тепер продовжити його рід. І все, що він хотів, тепер це моя місія – жити за двох. Виховувати таким чином, щоб він пишався своїми донечками. А менша, вона хотіла побачити тата наостанок. Вона сказала, що... Це коли у вас були похорони, так? Так, вона була на цвинтарі, і вона сказала: «Я хочу побачити тата, я хочу до тата». І коли... відкрита труна була, коли вона побачила тата, вона сказала: «Тато заснув. Давай ми його розбудимо. Давай ми йому щось шепнемо на вушко, і він прокинеться». Але, на жаль... А старша? Старшої не захотіла. Вона сказала, що вона хоче запам'ятати тата таким, яким він був за життя. Вона не пішла. Досить довгий період вона не ходила зі мною на цвинтар. І лише через певний час я не наполягала. Вона сама попросила і сказала, що хоче до тата. Вона йому підготувала подаруночок, коробочку таку, і вона її віднесла. І лише тоді вона прийняла, що тато уже в іншому світі, але кожного вечора, лягаючи спати, особливо менша, вона каже: «На добраніч, тату», і дивиться на небо. І старша, вона сказала: «Мама, я виросту достойною людиною, щоб тато мною пишався. І я продовжу його починання». Тому вона хоче досягти успіхів у спорті, щоб тато нею пишався». Чи приходите ви до чоловіка, провідуєте? Так, можливо? Постійно консультуюся з ним. Коли я приходжу і роблю якийсь запит до нього. Це ви називаєте запит? Так. Прохання, запит. Запит. Тому що я по-іншому не можу це сказати. Ви знаєте, мені відповідають. Серйозно? Так. Тому що навіть коли я з дитиною обговорила моменти, що вона захотіла на професійному рівні займатися спортом, я прийшла з цим до чоловіка. І що? Коли я їхала з роботи наступного дня, просто гортала мережу, і не випадково, я це розумію, потрапила на відео з Олександром, тренером, якого ми знайшли і в якого зараз займаємося. Відчула, що це відповідь мого чоловіка. А чому? На мій запит. Чому ви були впевнені, що це саме та людина? Тому що ця людина була військовослужбовцем. Він пройшов складне протезування. Протративши кінцівку, він не зневірився, а продовжив свої тренування. Тобто цей тренер пережив ампутацію? Так. І ви знаєте, коли побачила людину,
то не можна сказати, що ця людина щось втратила. Вона набула, розумієте, вона набула от того внутрішнього світла, яке до себе притягує. Я написала Олександру, він відповів через декілька днів на мій запит. І ми домовилися про перше тренування. Дитина була просто в захваті. Вона, коли йшла додому, вона говорила, що «Мама, ми знайшли свого тренера, це моя людина». За яких обставин Олександр втратив ногу? І яке диво сталося з ним в лікарні після ампутації? Скоро чоловік вийде до студії і про все розкаже. Я тоді переміщалася з маленькою валізою. Ви знаєте цю пані? Ні. А ви знаєте? Ні. Це для мене дуже боляче. Час знайомитися з нашою другою гостею. Ганно, виходьте до нас. Ганна, добрий день. Добрий день. Добрий день. Я вас вітаю. Я Дякую. Бачу, що ви при надії. Так. Да? Який вже тиждень у вас? 32. Ще трошки залишилося. Так. Ви знаєте цю пані? Ні. А ви знаєте? Ні. З Ганною? Ні? Ні. Насправді, ви дуже вплинули на життя одна одною. Але поки що не знаєте ось цієї тоненької ниточки, яка пов'язує ваше життя. Але зараз ми все з'ясуємо. Анно, скажіть, були сумні реалії в вашому житті? Так. Минулого квітня, минулого року, 2022, так трапилося, що мого коханого чоловіка, на той момент ще ми тільки зустрічалися, забрали воювати на фронт, в саме пекло, в Луганську область, Попасно. І в квітні, 6 квітня, я дізнаюся, до мене телефоную, що дуже тяжке поранення і не зрозуміло, як далі справи. От. У нього було дуже тяжке поранення, і коли його вже достали до нормальної лікарні, це у Дніпро, у Мєчнікова, тоді йому давали 20% на життя, тому що розповсюдилася газова гангрена. А ми як розуміємо, що газова гангрена – це йде зараження цього організму. І були малі шанси. Я розуміла, що це буде ампутація. Я не розуміла, якого це рівня буде ампутація, але я розуміла, що це тільки так можливо врятувати життя. Як ви це сприйняли, цю інформацію, що ваш коханий або буде без ноги, або взагалі загине? Чесно сказати, мені було на той момент байдуже на те, що він залишиться без там частини, там ноги, чи мені було головне, що він вижив. Коли ситуація така стається, кожен по-різному діє. Хтось впадає у відчай, хтось починає панікувати. У мене, навпаки, я збираюся, і у мене була тільки одна ціль – треба зробити все, щоб він вижив. Тому що я розуміла, що зараз немає часу сісти, плакати. Звичайно, коли мені подзвонили і сказали, це була істерика, затьмарення свідомості. Але ж ви тоді ще не були офіційно чоловіком і дружиною. Так, тоді не були ми, і тоді ми тільки як, ну, рік було, як зустрічали, ну, вже рік і місяць, як ми зустрічалися. Як відбулося освідчення, і це ж виходить, що освідчення відбулося вже після ампутації, я так розумію? Так. Коли це було? Як це було? Це відбулося у червні, 8 червня. Мене чоловік попросив сходити на нову пошту, тому що було багато різних замовлень, там він щось собі замовляв. І сказав, що тільки не відкриває нічого, тому що там якісь там деталі до його гаджетів. Ну, я добре, ну не відкриває, так не відкриває. Я принесла йому в лікарню, він ще тоді лежав, не вставав. Я зайшла у палату до нього, віддала йому, потім вийшла, потім повертаюся, він каже, сіла до нього, тому що кожен день, зранку до пізнього вечора, я була біля нього. Тільки ночувати ходила, там знімала кімнату неподалік від лікарні. І він достає коробочку, відкриває і робить пропозицію. От, це, звичайно, було приємно, але, звичайно, ми з ним не в такому, звичайно, форматі хотіли і не в такому форматі якось думали, тому що у кожної там якось дівчини є якесь там уявлення, ніхто не міг подумати, як що саме це відбудеться, да, що освічення. Це буде так. Тому що взагалі планувалося так, що, ну, чому я це знаю, тому що вже мені сам чоловік розповів, коли він зміг трошки говорити перший раз, коли ми зізвонилися з Дніпра, то його такий був дуже хриплий, дуже такий голос, як з потойбіччя, дуже йому важко було говорити.
І він так аж, голос його тремтів і таким аж сльозами на очах сказав, що... важко. Що хотів 20 березня нашу річницю зробити пропозицію. Ну, я йому сказала, що, типу, ну, нічого ще попереду. Він хотів, щоб ми пройшлися по наших місцях, де ми були, де відбулася наша перша зустріч, тому що перша зустріч, ми 10 годин гуляли по всьому Києву, по, тому і спілкувалися. Нам настільки було цікаво. Просто уже події, ну, дуже важко згадувати, тому що це для мене дуже боляче. І вже 5 серпня ми пішли і одружилися. Звичайно, також одруження було не така, як би сказати, як ми хотіли там таке велике весілля, де запросити друзів, рідних. Але сукня була? Сукні також не було, тому що я тоді переміщалася з маленькою валізою, де були там базові речі, а сукня була тільки та, що вже я там. Ну, це була червона сукня, да, але все-таки було в сукні. Ми поїхали в Гарс, і там нас розписали одразу, і поїхали ми ще з двома попрадимами з палати, які лежали із чоловіком. І от вони були наші свідками. У нас є фото. Давайте подивимось. Давайте. Так, це тоді ми їздили. Ну, сукня є. Чого? Да. Красива сукня. Квіти є. Да. Наречений красень. Свідки теж прекрасні. Да. Аню, розкажіть, коли ви дізналися з Олександром, що скоро буде продовження вашого кохання? Як би сказати, у нас все, бачите, пов'язане з лікарнею. І ми дізналися це, коли вже Саша був на реабілітації. І я зробила тест один, було підтвердження, потім зробила другий, щоб удостовіритися. Щоб перший не помиляється. Так, да, і потім прийшла в палату і, як би сказати, показую Саші. Він так дивиться, каже, що? Ну, кажу, як що? Він каже, ну, що це? Я кажу, ну, а що це може бути? І він такий, та невже? Я кажу, да. Наша дитина вирішила прийти якраз в той час, в такий для нас непростий. Але я скажу, що це багато що змінило, це дало більше сил зібратися, по-перше. По-друге, якось думати вже більш про майбутнє, на перспективу, а не зациклюватись на проблемі і всередині цієї проблеми. Ви поділилися з нами відео першими кроками Саші. Давайте подивимось. Давайте. Саша знайшов собі новий тренажер. Коротше, на місці не сидиться. Це сьогодні повезла його помити, то попробували в душ пересісти з цією штукою, він попробував, йому понравилось, то рішив, попросив, щоб дали йому палату, і виходить. Ану, привіт, скажи. Hello. Так, от так от. Так, це були перші кроки, перший раз, коли взагалі його, ну, повезла в душ, тому що він постійно це лежав і, ну, обтирала серветками або взагалі так водичкою. І тут ми бачимо ще, який він дуже такий замучений, худенький, але це вже він поправився, тому що коли я приїхала, побачила його в реанімації, мені було ж моторошно, хотілося плакати, що, типу, ну, ця війна і ця вся ситуація, що зробила із молодим гарним чоловіком, який був великий, широкоплечий, з яким я могла стати за спиною, і мене не було видно. І тут він лежить, таке відчуття, що я могла його просто взяти на руки, худенький, маленький, мало місця займає. Це було дуже, ручка стала більш худа, дуже було це... На це було важко дивитися. От. Ви знаєте, ви дуже класно кажете стосовно того, що зараз багато буде бійців, які проходять подібну ситуацію, яку проходив ваш коханий. Але дуже рідко ми згадуємо про жінок, про їхніх коханих, дружин, які проходять разом з ними цей шлях. Бо якби, можливо, в певний момент цього відновлення ви здалися, можливо, він би так і не встав. Людина зараз ходить. Да, і не просто ходить, зараз має
чималі результати, тому що Саша завжди була мрія відкрити власну студію. І ми, як би сказати, цю мрію зараз здійснили. Ви тепер розумієте, Наталя, хто це? Так. Да? Я вам зараз розкажу, в чому справа. Наталяна донька Лєри, вона займається у вашого чоловіка. І він свого роду врятував їй життя. Дівчинка втратила батька на війні теж. І їй було дуже тяжко без тата жити. І потім вони побачили відео про військового тренера. І для дівчинки тепер це тренер номер один. І в неї тепер є крила за спиною. Вона теж хоче бути професійною. Ким, пробачте? Акробаткою. Це дуже приємно чути, тому що в Саші є таке бажання. Він завжди хотів бути взірцем, своїм прикладом надихати. І навіть коли трапилась така складна ситуація, що йому одне з причин, що йому давало не падати духом, те, що він хотів показати іншим таким ж хлопцям молодим, які на війні втратили кінцівки, а їх, на жаль, дуже багато є і буде, на жаль, що життя продовжується і можна багато чого досягти. І так само хотів своїм прикладом там надихнути дітей, і повернення його в професію – це велика така, як би сказав, великий результат, тому що його дуже складна ампутація. І з такою ампутацією люди взагалі, ну, даю шанси, що вони не будуть взагалі ходити, тільки інвалідний візок. А це великий показ. І про з мамою я не знайома, але про Лєру я чула, тому що в Саші дуже гарні відгуки, адже дитина має дуже гарні фізичні дані і дуже в її палають очі. Тепер ви знаєте, хто його надихає, хто надихає вашого тренера. Чому Олександр був під землею 40 хвилин? Якою була його реакція, коли вперше побачив себе без ноги? Як пояснив учням, що тепер у нього протез? І що для улюбленого тренера приготувала маленька Валерія? Ви були повністю покриті землею. Так сталося, що тепер в мене робот-нога. Зараз вся Україна закохається в такого красеня. Унікальний тренер, військовий, людина, яка варта безмежної поваги, і аби вся Україна знала про нього. Зустрічайте, Олександр Чайка. Всім доброго дня. Добрий день, Олександре. Дуже приємно. Слухайте, ну ви такий красунчик. Пробачте, Аня, зараз вся Україна закохається в такого красеня. Дякую. Дякую вам за все, що ви робили. Сідайте, будь ласка. Дякую. Ми почули дуже багато хорошого про вас. Але хочеться дізнатися ще більше, звичайно. Звісно. Розкажіть, де ви навчалися, чим займалися до повномасштабного вторгнення? Взагалі навчався, у мене дві вищі освіти. Перша – економічна облік аудит, це в Прясі Хмельницької, друга – вже сучасна хореографія в Поплавського, в університеті культури. А, так. То ви професійний хореограф? Так, так. Олександре, як ви опинилися в Збройних силах України? Ну, пішов свідомо. Я гадав, що стану чимось в нагоді, оскільки в мене є перша освіта обліковець. Думаю, можливо, по документації допоможу. Також володію бойовим мистецтвом. До цього займався понад 11 років. Але так вийшло, що коли став на облік, мене відразу забрали бойову частину. І одразу вас відправили в одну із найгарячіших точок, так. Правильно? В Попасну вас спочатку відправили. В Лисичанськ, там буквально 3-4 дні, а з Лисичанська вже в Попасне. Як ви отримали поранення? Чергове було моє патрулювання. Ми виходили на початок міста, виходить, у нас там окопи є, і ми вели спостереження, щоб не було на нас находу із сторони Росії. І виходить, що був спочатку артобстріл, який досить дивно протривав зовсім чуть-чуть, буквально хвилин 10-15. І тут просто вже піднявся на коліно, бо я лежав, піднімаюсь, присів, і тут снаряд прилітає від танка прямо в окоп. Виходить, що так, я був в окопі. Присівши, а окоп трошки був виритий не по стандартам, тобто на рідній поверхні, а він чуть-чуть був під таким нахилом, і виходить, що снаряд зміг пройти крізь землю, прямо в те місце, де я знаходився, мене відкинуло в іншу сторону і засипало землею. Всі балки, все, що було над нами, я під ними оказався. Тільки що голова так торчала і з-під землі виглядала, і все. Це ви були повністю покриті землею? Так. Скільки ви так
часу провели? Десь до хвилин 40-50. Я не міг навіть оцінити свій стан, тому що настільки був завалений, ще стискало все тіло. Неприємне відчуття, скажу так. І товаришу говорить, давай, ну, піди поклич на допомогу. Він каже, я не покину тебе. Кажу, ні, це буде правильне рішення, іди. Ні, каже, не покину, я залишусь з тобою. Кажу, ні, якщо ти залишишся, то може тільки усугубить. Тоді він каже, ти на мене обіжатися не будеш? Кажу, ні, не буду на тебе обіжатися, це буде правильне рішення. І тоді він став побіг. Прибігає до хлопців, стукає, хлопці відкривають, він просто падає, і вони зрозуміли, що треба і мені допомога. Вони зібралися, прибігли, і, на жаль, окоп був дуже вузький, і розкопувати мене могла тільки одна людина. Що ви відчули, коли прокинулися після ампутації? Ну, відчув полегшення, таку легкість, тому що коли мене перевозили, я ж майже через добу тільки потрапив в лікарню, таку, де мені надали вже гарну допомогу, дали якісь знеболюючі. Бо я пам'ятаю, коли мене перевозили серед ночі, то в мене була така страшенна біль, що мені дійсно, як не можна говорити, що мені хотілося, таке було бажання просто померти. І коли я дійсно прокинувся вже в лікарні, я відчув таке полегшення, нічого не болить, легкість така. І тоді я так очима провів по собі, ну, на ножку, тому що сильні болі були в нозі. І дивлюся, щось не так, тому що одіяло якось пропадає. Я лап-лап, а ноги немає. Ну і в думці сказати, що я злякався, я не скажу, що я злякався. Така думка відразу, що а як я буду викладати? А як я покажу дітям свої навики, свої здібності? Як я буду передавати в подальшому це? Що вам надало в той момент, коли це все сталося, не здатися, не опустити руки, а навпаки, рухатися вперед? Ну, в першу чергу, це мої рідні, це дружина, моя мама, також батьки моїх вихованців, самі вихованці, так, які надсилали мені відео звернення. Давайте подивимося. Звичайно, від ваших самовихованців. Давайте. Так. Саша, я тобі желаю, щоб ти був сильним і гибким, як лев, а ще, щоб ти... І ще, щоб ти побіцей виздоравлював, а ще, щоб ти нас мог займати, а ще, щоб ти мог робити колесо, шпагати. Хочу на тренувку, щоб бути сильним. От таким буду, прям. Саша, дякую, що ти нас захищав. Вилікувайся скоріше. Я хочу к тобі скоріше зустрітися. Саша, о, дуже, ми тебе чекаємо. Я думаю, що з такою групою підтримки неможливо було похнюпити носа. Я знаю, що ви потім вирішили зробити дуже класну річ для інших. Блог. Коли лежав в лікарні, в мене дійсно виникали куча запитань, і ніхто не міг дати мені чітку відповідь, тому я вирішив для себе, що буду я цю відповідь давати іншим. Я буду те, що я проживаю, буду описувати, і якби, можливо, хоч одну чи дві людини надихну цим і в подальшому, ну, стану в нагоді. Давайте подивимося ще й відео. Дуже класно. Дякую. Чи було у вас хвилювання повертатися до тренерської роботи? Насправді, я дуже переживав щодо цього, тому що мені це дуже подобалось. Я надихався дітками, і коли я працював, я ніби загорявся, мені стільки було ідей в подальшому реалізовувати дітей, також якось себе показати, ну, щоб діти мною теж захоплювалися і могли розвиватися, ну, так як я в свій час. І дійсно була велика тривога, боявся, як я ж не зможу тепер показати трюки. Але я з часом почав розуміти, що хороший тренер не то, що може показати, а то, що зможе пояснити дитині і пояснити таким чином, щоб вона змогла зрозуміти навіть без показу. Thank you.
Саша, а як ви пояснили дітям зміну у вашій зовнішності? Як вони реагували на вас? Я коли пішов перше на тренування, буду чесно, я взагалі переживав. І коли я говорю, ну що, ребят, ви вже, вам цікаво, що в мене з ножкою, да? Ну, показую їм це, вони кажуть, а ми вже все знаємо, нам нічого. Говорю, дійсно, все знають, немає ніяких запитань? Ні, немає. Я такий, фух, тоді встаємо, давайте працювати. Ну, так сталося, що тепер в мене робот-нога, так я її називаю, робот-нога. І багато діткам, ну, не злякалися, я дуже боявся, що всі будуть боятися. Але ніхто не злякався, їм навіть цікаво, там, хтось бачив лампочку якусь, ось світиться лампочка, задають запитання, хтось хоче там потрогати. Ну, кожен по-своєму. А є такі діти, як Лера і пані Наталя, так, через саме вашу унікальність йдуть саме до вас. Ви розумієте це? Так, да, і на диво, це досить талановиті діти, з якими дуже легко. І навіть з Валерією ми перший день, коли я побачив її фізичні дані, навіть мамі Наталі сказав, що сьогодні вона від неї пригне перший раз фляг. І дійсно, перший день ця дитина пригнула фляг. Ми вдячні тренеру за те, що він підтримав нас в такий непростий для нашої сім'ї час. Витягнув Валерії з такої емоційної безодні, в якій вона знаходилася. І вдячні, що дав надію. І вам дякую. Наші журналісти побували на тренуванні Олександра. Що по секрету розповіли його учні? І який акробатичний трюк у студії продемонструє Валерія зі своїм унікальним тренером? Ти будеш нашою майбутньою спортивною гордістю України? Фляг прийдем? Так. Да. Мені здається, що до нашої компанії когось не вистачає. Правда? Звичайно. Валерії, напевно. Да, Ліри не вистачає. Лірочка, приходь до нас. Буде цікаво познайомитися. Привіт, Лірочка. Добрий день. Це що, подарунок? Да. Ти? Добрий день. Привіт. Це вам. Дякую велике. Ця композиція називається «Хай буде весна». Дякую, хай дуже буде цінно. Весна. Дякую, це в душі? Так. Да? Привіт. Привіт. Ой, мене звати Іра. Мене звати... А мене звати Ліра. Дуже приємно. Я дуже багато чого чула про тебе. Сідай, будь ласочка. Ось. Лірочка, ти що, може ти будеш нашою майбутньою спортивною гордістю України? Не знаю, якщо чесно, поки що. Ну, будь-який спорт, вона, який не піде, в неї будуть гарні показники, да? Тому да. Так. Ну, я думаю, що в тебе, да, що ти маєш вірити в себе, і тоді все буде класно в тебе, да? Лірусь, а що найбільше тобі сподобалось саме в цьому тренерові? Для тебе важливо, що цей тренер захищав нашу Україну? Да. Ну, якщо чесно, я подумала, що цей мій тренер, він може мене багато чому навчити. І багато чого я не знала, але в мене це виходило. Я не знала про фляг там і все інше. Ну, типу, про манки там. І мене можна навчити, це, не знаю, за неділю можна навчити, можливо. За неділю? Дійсно, вона дуже швидко все ловлює, да. Вона чує, да, мене. Да. Фляг прийдем? Да. Да. Готова? Да. Раз. Вау! Готова? Так. На три. Так. Ножки разом, ручки перед собою, і на три. І раз, два, і три. Оп. Вау! Да. Клас! Молодець. Ви молодці! Лірочка, ти хочеш сказати своєму тренеру? Так. Кажи. Ви дуже гарний тренер. Більше такого тренера, як ви, не буде і не було. Дякую тобі велике. Дуже приємно. Олександре, не тільки Лєра вам вдячна. Таких дітей дуже багато. Давайте подивимося на екран. Він дуже сміливий і мужній. Я не хочу ходити до іншого тренера. Я хочу побажати щастя, здоров'я і миру. Мій тренер Сашко, він найкращий, він сильний. Я не проміняла б Сашу. Бо він мені друг. Він сильний, гарний і дуже класний. Мій тренер Саша самий крутий. Ми любимо тренера Сашу. Клас. Дякую. Дуже приємно. Звичайна людська підтримка чинить справжні дива, повертає до життя після найстрашніших трагедій.
дарує нові сенси, нові мрії. І давайте продовжувати цей бумеранг добра. І побачимось за тиждень. Це була програма «Я не забуду».